хутропу за законом. На Житомирщині місцеві жителі і зоозахисники кілька років борються з хутровою фермою, яка працює без дозволів. Її власник – голландець. Він створив норковий бізнес в Україні, бо ж на батьківщині таку діяльність заборонили. Загалом уже 15 європейських країн відмовилися від хутрових виробництв через негуманне поводження з тваринами. Україна – ні. Тому підприємці переносять свої ферми до нас. Борис Бондарчук все покаже. Ми на окраїні села Сінгури, що на Житомирщині. Краєвиди тут неймовірні. Чудове місце для відпочинку, якби не одне «але». Сморід тут такий, що хочеться тікати якнайшвидше. Тхне від цієї хутрової ферми, де вирощують норок. Її збудував голландець 3 роки тому. І увесь цей час селяни борються, щоб підприємство зачинили. Живу буквально 800 метрів, будинки видно, і зранку сморід стоїть невиносимий. У Валентини хворе серце. Лікар порадив часто виходити на двір. Але жінка змушена сидіти вдома. Каже, сховатися від запаху більше ніде. Мені просто прикро за те, що я живу в своєму селі і повинна продавати, можливо, будинок навіть, щоб дійсно не дихати цією гадостю. Володіє хутровою фермою товариство «Профуна». Екоінспекція виявила у них відсутність дозволів, а місцевий люд і зоозахисники через суд домоглися зупинити виробництво. Вже 5 місяців, як тут, не має бути тварин. Однак, якщо придивитися, норки в клітках. Адвокат товариства «Профуна» переконує людей, шкур більше не деруть. На сьогоднішній день, як я зазначив, товариство не працює. Та люди цьому не вірять, бо ж нещодавно зафільмували викинуті обабіч дороги тушки тварин. Потім зафіксували скинуті на полі купи посліду. Поліцейські через це зареєстрували кримінальне провадження за невиконання рішення суду. Однак виконавча служба, яка потім прийшла це перевіряти, навпаки постановила. Товариство «Профуна» присуд виконала і не працює. Хто ж тоді зараз дере шкури, телефоном розповідає колишня бухгалтерка власника. Вона має право віддати в оренду. Вона віддала в оренду, і там інша якась друга фірма працює. Виявляється, аби не зупиняти роботи ферми, перед приходом виконавчої служби власник передав майно в оренду іншому товариству. Це містить ознаки такої розповсюдженої схеми ухилення від виконання судових рішень. Саме те, що в даному випадку одній юридичній особі заборонено, значить дозволено іншій. Проте й новому товариству тут теж не дозволено працювати, кажуть в управлінні екології. Інкотрейд-груп документів не подавала. Ніяких заяв і повідомлення про плановану діяльність до нас не надходило. Втім, екоінспекція нічого вдіяти з цим не може. Їм треба знову виходити з перевіркою вже товариства, яке орендує ферму. А потім, звично, почнуться роки судових тяганин. І так само власник ферми в один день зможе звести усе це на нівець, передавши майно в оренду комусь іще. Чуєте, як наче дійсно хтось помер. Це озеро неподалік хутрової ферми. До її відкриття Валентина тут ще купалася. Зараз сюди ні ногою. Якщо, наприклад, рибку зловлять, в середині черви. Яких ще наслідків чекати від сусідства з хутровою фермою, люди навіть бояться уявити. А зоозахисники стурбовані, що так само працюватимуть і інші підприємці, які захочуть перевести хутровий бізнес з-за кордону в Україну. А таких може бути багато, бо ж Європа такі ферми в себе зачиняє. У Верховній Раді вже зареєстрований законопроєкт, який заборонить таке виробництво і в Україні. А щоб підприємці і не думали шкодити довкіллю, депутати мають розширити повноваження екоінспекторів. Тоді відповідальність за порушення буде суворішою. Борис Бондарчук, Олександр Кулаков, програма «Вікна», СТБ.